Вітаю вас. Обласна благодійна організація «Комітет медичної допомоги» працює на Закарпатті вже понад 10 років. І сьогодні у нашій студії керівник цієї організації Наталія Кабаці та Катерина Балега, психолог цієї організації. Доброго вам вечора. Чому звернула на вас увагу? Тому що знаю вас уже дуже давно. І впевнена, що про такі організації потрібно, варто говорити, розповідати, хоча ви вже з дуже серйозним послужним списком, але тим не менш хочеться щоразу людям нагадувати, що в нас працюють такі хороші громадські благодійні організації, які реально допомагають людям. Наталю, з чого починалася? 10 років за спиною, скажімо так. Ну, я трошки поправлю, тому що насправді 20 років. Навіть я так. Я безпосередньо працюю в Комітеті медичної допомоги з 97-го року. А в 95-96 відкрилася організація на Закарпатті, і це було представництво французької гуманітарної організації «Комітет медичної допомоги». Ми працювали до 2000 року в рамках місії цієї організації, і вже в 2000 році зареєстрували місцеві осередки. І це було таким поривом тих людей української команди, яка працювала в цій французькій організації, що ми знали, що рано чи пізно люба гуманітарна місія закінчує свою діяльність. А ми настільки загорілися і повірили, що це необхідно, що зареєстрували свою місцеву організацію і почали свою діяльність. А що зацікавило французів? А французів, ну, на превеликий жаль, дуже жахливий стан на той час ситуації в Україні. Тобто вони працювали в африканських країнах, в Азії, ну і в Центральній Європі. Я так розумію, що це було надання допомоги саме діткам з обмеженими можливостями? Це починалося так, в них були проекти, тоді ми і розпочали проєкт у Вільшанському дитячому будинку-інтернаті, де на той час були дуже жахливі умови саме по перебуванню дітей з інвалідністю. І далі були проекти, які стосувалися, на превеликий жаль, в 98-му році стали паводки, і це був цілий комплекс програм по попередженню паводків, по запобіганню, ну і по різних з цим зв'язаним проблемам, наслідками. Так. Далі був великий комплекс програм, який стосувався неонатології і перинатології. Тому що на той час ще не було таких, на той час не було ні УЗІ в Ужгороді, на той час не було ні кувезиків, де могли бути недоношені дітки. Далі ми працювали ще над одним питанням, який вже стосувався туберкульозу і ВІЛ-СНІДу. Це попередження, це перехід на більш альтернативні способи і дієвіші способи лікування туберкульозу, тому що на сьогоднішній день ми успадкували стару систему лікування туберкульозу, і це саме стаціонарне лікування. Насправді, всі Європі побороли його завдяки тому, що перейшли на лікування дуже короткий, нетривалий час в стаціонарній установі, а все решта лікування проходить на амбулаторному, тобто там місцева чи місцевий ФАП дає лікарства і контролює цей процес, тому що ми знаємо, що туберкульозно хворі, вони там не витримують ці 3-4-6 місяців, які вони повинні проходити в протитуберкульозних диспансерах, і вони, на превеликий жаль, переривають лікування. До чого привело дуже велика кількість мультирезистентного туберкульозу, на який не діють препарати першої так званої там категорії. Тобто це велика проблема. І ми чому ще долучилися ВІЛ-СНІД? Тому що багато ВІЛ-інфікованих людей, вони саме захворівають туберкульозом і далі помирають від туберкульозу. Тому це був ще цей от додатковий компонент. І за кордоном, наприклад, в європейській, ВОЗовській стратегії ми говоримо
про коінфекцію, про туберкульоз плюс вірус НІТ. Його розглядають в комплексі. Ну так, я так розумію, що після закінчення французької місії ви успадкували і пішли далі навіть з назвою такою ж. Так, ми назву не поміняли, але свою діяльність ми трошки розширили, тому що ми завжди працюємо над тими питаннями, які є нагальними на цей самий момент в регіоні. Катю, яке завдання у психолога стоїть в роботі цієї організації? Насправді я являюсь не тільки психологом, а ще й координатором проєктів в Комітеті медичної допомоги. Але це у нас таке взагалі мультидисциплінарна команда. Ми покриваємо всі наші проекти, переключаємось з одного на інший, як фахівці. Але, звичайно, як у психолога, у мене є такі більш цільові завдання. Я супроводжую проєкт «Парасолька» для людей, молодих людей з особливими потребами, що на Тячівщині. Наразі займаюся дуже ретельно розвитком програм по індивідуальному супроводі молодих людей, дітей у Вільшанському дитячому будинку-інтернаті. Також у нас стартував нещодавно проєкт, ми намагаємось його втілити в життя по діагностиці супроводу дітей і людей з розладами аутистичного спектру. В цьому ми співпрацюємо з нашою психіатрією місцевою і дуже боремося за те, щоб дитяча психіатрія досягла кращого рівня, тому що цей рівень, який був до сих пір в Україні, до сих пір в Закарпатті, це жахливий стан. І тому ми дуже вдячні всім, хто залучається до цих проєктів, і намагаємось таким чином просувати ці питання. Скажіть про «Парасольку». От я, наприклад, пам'ятаю справді про відкриття, і це був такий прорив, скажімо так, це був стертий перший бар'єр між людьми з такими важкими фізичними відхиленнями, можна сказати, і світом, в якому, в принципі, вони так само живуть. Розкажіть, як реалізовувався цей проект і що там сьогодні відбувається. Давно ми там, на жаль, не були, але ми вас запрошуємо. Обов'язково. Проект стартував ще на той момент, я не працювала в комітеті, і прийшла якраз на рік з моменту відкриття, побачила дуже гарну модель швейцарського, європейського стандарту, про те, що це має бути невелика інституція, по-перше, і ми зараз теж піднімаємо питання деінституалізації інтернатних установ. 25 молодих людей з особливими потребами були відібрані у Вільшанському будинку інтернації, і от вони приїхали до Тячева. Я вважаю, що одним із ключових моментів в цьому питанні було те, що його розмістили, збудували, дякуючи Наталії, у місті Тячев. Тобто це місто. І тут, можливо, вже було піднімати питання інтеграції, питання адаптації до громади і також зміна думки суспільства в цілому про таких людей з особливими потребами. На даний момент молоді люди спокійно спілкуються з молодими людьми з міста, ходять в аптеку за морозивом, виступають на концертах. Тобто відбулася повна така інтеграція в суспільство. І якщо спитати будь-кого в Тячеві, дійсно вони знають, «Парасолька», ми знаємо Ларису, Арпада, там, Юру і так далі. Да, вони їх провідують. Я так розумію, що це якби така міні-модель інтернату, тому що ті люди, які оселилися там, вони там будуть жити протягом всього життя. Всього життя, так. Деякі з них, можливо, буде такий, тобто є ідея, що, можливо, деякі з них зможуть потім самостійно жити в місті, там в квартирі, під супроводом якогось соціального працівника. А така модель дійсно існує за кордоном. І я думаю, що, наприклад, з «Парасольки», можливо, там 5-10 людей зможуть самостійно проживати в місті. От ви як психолог, Катю, ви, думаю, там не один раз були і спостерігали оці зміни, які відбуваються саме в свідомості цих людей. Які прогреси відбуваються, тому що там, крім того, що відбувається якби реабілітація фізичного тіла, вони мають натуральне господарство, наскільки я пам'ятаю, так? Вони навчилися самі за собою доглядати. Тобто, це реально люди, яких уже важко назвати такими немічними повністю. Добираю слова, тому що дуже-дуже такі бар'єри. За міжнародним стандартом використовуються до сих пір люди з інвалідністю,
Але я з вами погоджуюсь, що важко їх такими назвати, тому що це була покрокова модель інтеграції, реабілітації. Завдання розбивались, от як ви кажете, наприклад, догляд, щоденна гігієна. Це окреме завдання, якому треба навчати цих людей. Далі робота і зайнятість. У нас окремо прописані концепції роботи і концепція зайнятості. Молоді люди вчилися як і працювати, так і проводити вільний час, займати себе якимись хобі, інтереси, шукати і так далі. От. І це величезний прогрес, тому що 5 років тому деяких з них важко було залучити до роботи. Так? От я не буду нічого робити, я нікому нічого не довжен і буду сидіти, проводити свій час, от як мені заманеться. Зараз такого нема. Зараз у свідомості кожного з них є розуміння того, що кожна людина в житті має працювати, щоб чогось досягти. І було теж нелегко підібрати кожному відповідний вид діяльності, тому що ми змінювали, пробували роботу, наприклад, на фермі чи в господарстві, в сільському господарстві, чи по прибиранню території. У кожного ще свій рівень можливостей і фізичних, і інтелектуальних. Тому це було такі покрокові, крок за кроком. Я їздила щотижня, ми пробували, переписували ці концепції, дивилися, кого, що, як виходить. І зрозуміло, що деяких важче адаптувати, а у деяких величезний прогрес і прорив. І це такі люди, які наразі зможуть, напевно, підтримним проживанням проживати на квартирі. Можна говорити про те, що між тими людьми, які зараз живуть у Вільшанах, і ті, які живуть в Парасольці, між ними утворилася теж якась... Ну, не то, що там бар'єр якийсь, а що вони різниця. Абсолютно вже різні, що ті більш одужали, а ті ще лишилися... Тут, я думаю, питання підходу, тому що в Парасольці є набагато більше можливостей надавати індивідуальний супровід кожному з них. Тобто більше виходить уваги працівника, да, на кількість людей, молодих людей. В Швейцарії, в Німеччині, ми бачили у Франції такі варіанти, де працюють навіть один на один. Тобто один соціальний працівник, одна людина, абсолютно індивідуальний супровід. У нас таких можливостей нема. А в Вільшанському дитячому будинку-інтернаті тим паче. Так? Там у нас у медсестри чи санітарки 30 осіб група. От, і вона має їх як і доглянути, так і перевдягти, і якщо комусь погано надати там допомогу. Тобто це такі нереальні речі, потрібно більше персоналу. А в чому заключається ваша робота саме у Вільшанах? В Вільшанах ми, по-перше, Наталя може розповісти про те, що величезний прорив – це будівництво, це ремонтні роботи, це кошти. Дуже багато залучено на сьогоднішній день коштів по покращенню самої ситуації в Вільшанському дитячому будинку. Пам'ятаю, відбувалися навіть і телевізійні марафони, і було багато таких локальних, маленьких різних заходів, де збиралися кошти на ремонт умивальників, заміну вікон. Це стара установа 60-х років. Це установа, яка зовсім не була адаптована до перебування там дітей з інвалідністю. Тобто вона не будувалася дамбу, спеціально? Будували її бувші ув'язнені, це були бараки, в яких потім геніальне, напевно, на той час керівництво області рішило: о, класно. Що ж стояти? Да, пустувати. А так як була тенденція в Радянському Союзі, що в нас взагалі немає, ми всі здорові, в нас здорова нація, і таких людей в нас немає, тобто це дуже кульово було їх засунути в гори, де нічого немає, де, в принципі, крім дуже класної природи, все решта, звичайно, дуже занедбане. І справа в тому, що соціальний захист в Україні фінансується на залишковому порядку. Рівні, так. Фінансування на зарплати, воно йде, фінансування на якісь там поточні витрати по електро-, газопостачанню, тому подібне, воно оплачується. Все решта, воно кожен рік щось бюджетується, але отримується там копійки, на які можна замінити лампочку. А можна такі заклади залучати грантові кошти, наприклад? В принципі, що ми і робимо саме. Ми шукаємо людей, які
принципі готові допомогти. Дуже, звичайно, важко це робити, тому що зазвичай багато фондів, вони говорять, що ну це ж державний заклад. Я до того і вела. А де ваша держава? Де ваша держава? І це тобто ви питання, це питання вашої держави, це діти-сироти. Отже, вони мають забезпечуватися повним державним коштом. Так. І в принципі, ну ми завжди пояснюємо, в якій ситуації на сьогоднішній день держава, що є там потреба і якимось дивним чином там ми знаходимо це фінансування. Мені здається, за останні роки Вільшани так само став більш відкритим. Тобто там багато людей приїжджають і з допомогою привозять. І очевидно, це так само спрацьовує, да? Коли людина, тим більше за кордону, з ситої Європи, скажімо так, приїжджає і дивиться, в яких умовах утримується ну, подібна їй людина, напевно, десь зачіпає якісь там струни милосердя. Ну там, наприклад, що дуже важливим елементом є на сьогоднішній день, це співпраця Вільшанського дитячого будинку з університетами з Чехії. Там кожного року приїжджає 2-3 команди дефектологів, які навчаються в Чеській Республіці. Вони приїжджають працювати з дітьми на літні канікули і проходять свою практику саме в цьому закладі. І це розширяє, відкриває знову ж таки цей заклад, розширяє кругозір підопічних і, звичайно, міняє цю ситуацію. Тому що, коли я пам'ятаю, в 97-му році там була дуже така чарівна табличка, яка де писалося закрит закритого типу. Тобто нам треба було спеціальний дозвіл, щоб туди потрапити. На сьогоднішній день також прорив і на рівні їх місцевих громад. В них, наприклад, там є, вони побудували церкву на території цього закладу, і туди приходять на службу кожного тижня люди з місцевих сіл. І тобто це вже вони не говорять, що це там якісь чужі, а вони, в принципі, рахують за потрібне прийти на службу, прийти там з якимись цукерками чи ще з чимось, чи просто з людським словом поспілкуватися з цими людьми, і це дуже так важливо. Ну, скажімо так, наразі ми цю медичну складову в вашій роботі трошки так закриємо. Хочеться поговорити про ще одну дуже велику тему – це права людини. Чому цим почали займатися? Це так само було дуже-дуже нагально. У нас є багато організацій, і в нашій області в тому числі, в яких прямо прописано, що ця організація займається виключно цим питанням. Ну, у нас тут знову ви своїми плечима. Так, бо в статуті прописано, що надання допомоги соціально вразливим верствам населення. І тут, уявляєте, який пласт Фактор. Роботи піднімається. Ну, насправді це питання вийшло досить так поступово і спонтанно. Тобто ми почали займатися в 2008 році допомогою біженцям, шукачам притулку. І на той час ми побачили дуже великий шмат роботи в тому плані по інформуванню, хто ці люди, звідки вони приїхали, що це не якісь злодії чи терористи, і вони не привезли смертельні хвороби. Тобто ми почали працювати спочатку безпосередньо з цими клієнтами, а відтак побачили, ну що насправді треба працювати не тільки з ними, а з нашим, з нашим населенням. Так. Тому що міфів намалювали дуже багато. Так, расизм, ксенофобія, дуже величезний пласт був і таке болюче питання, яке до сих пір залишається дуже болючим. І тоді ми вирішили було, що давайте ми подумаємо про питання міграції з різних боків. І саме для нашого регіону міграція є головним компонентом економічного зростання нашого регіону, тому що ми знаємо, що багато сімей виживає за рахунок заробіток. І трудової міграції. І ми взяли цей от компонент і показали його. Ну, дивіться, наші ж люди також їздять за кордон на заробітки. Наші ж люди теж мігранти. Тобто давайте подивимося на цих людей з нашої сторони. Трошки перевернули. І тому 3 роки поспіль ми тоді організовували фестиваль про міграція, спроба втечі чи право на краще життя. Просто коли ми вже почали з цим працювати над цим питанням, ми побачили, що це досить вузький компонент, і
захотілося розказати не тільки про ці питання, не тільки про цей компонент прав людини, а про права людини в цілому. І тому ми звернулися з проханням до фестивалю про права людини DocuDays і стали їхніми регіональними партнерами на Закарпатті. І через дуже потужні документальні фільми почали робити якби навчання населення, що таке права людини, що таке. З чим воно пов'язано, що це ж не пов'язано тільки з людьми з інвалідністю, не тільки з расизмом, не тільки там з ромським питанням або ще з іншими питаннями. Це питання нашої свідомості, як ми сприймаємо цей світ і що ми робимо самі для цього. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про сільське і міське населення, хто потребує більшого просвітництва, якщо можна от таким словом охарактеризувати? Ну, ви де знаєте, зосередити свою увагу дуже на кому? Таке ж також влучне запитання і болюче, тому що ми в минулому році проводили такий, ми 3 роки підряд проводили, але минулого літа був дуже такий глибокий у нас аналіз. Проєкт називався «Моніторинг сімей», де зростають діти з особливими потребами. Ми об'їздили всі села Тячівського району, стучали в кожні двері, де знали, що за списком якимось наданим нам є дитина з інвалідністю або молода людина з інвалідністю. І двері нам відчиняли, дітей нам показували, розповідали свої історії. І от уявіть собі, село Калини, вулиця Партизанська, 129, я ніколи не забуду, куди треба пішки йти через такі полонини, і десь там високо-високо в горах стоїть будиночок, і там лежить дівчина 29 років, яку батьки навіть не мають змоги спустити на медкомісію чи ще щось, бо це просто неможливо, це фізично неможливо. І от вони годинами готові були з нами говорити, у них є тисячі запитань, у них дуже багато болю, але вони не знають, які двері стучатися, вони не знають, до кого ходити. От сільрада і все, да, і цим обмежується якийсь, знаючи, що МСЕК збирається, там інколи треба показатися, якась допомога, там пенсії по інвалідності. Це все, чим обмежується їхнє коло можливостей. Коли ми розповідали про проєкт «Парасолька», ми складали списки, потенційно, хто, можливо, з цих молодих людей може згодом перебувати в «Парасольці», хоча б на якийсь літній період, наприклад. То, звичайно, у людей були такі величезні очі, що щось існує. Тому, да, інформування віддалених районів і сільського населення – це більш важливо, тому що, ну, принаймні, в місті Ужгород матусі, вони дуже активні, вони стучать у всі двері, вони ходять і в мерію, і ходять по благодійним організаціям, вони досягають якогось того рівня успіху, маленького, може, крок за кроком, але у них більше можливості, тому що більше інформації. Ну, навіть я тут говорила про саме про біженців, про мігрантів. Вони ж так само не заходять там в Ужгород або в Мукачево. Угу. Вони десь розсіюються в горах, скажімо так, потім відбуваються страшні речі, тому що хтось гине в горах, якщо це зима. Uh-huh. Потім ширюються чутки, що вони нам принесли тиф, я не знаю, африканську чуму чи ще щось таке. Чи є ще якісь організації дотичні або з таким же напрямком роботи, ну, щоб якось об'єднати ці зусилля? Саме, ну, я знову говорю про просвітництво, тому що все від, ну, від того, що ми не вігласи, ми не знаємо, ми не вчимося, ми не хочемо знати, ми відразу заперечуємо, все нам це не треба, ми знаємо, десь хтось нам щось сказав. Особливо, mm-hmm. якщо це з сільради пролунало якесь таке, це вже, знаєте, категоричне ні або категоричне так. Тобто там люди, якби, мені здається, не дуже готові навіть слухати і чути. Ну, якщо брати Закарпатську область, тут нас трошки стикаємося з проблемою, тому що як такові неурядові організації, вони є в місті Ужгород, що стосується покриття обласного, тобто там вже Хуст, Тячів, Рахів і інші міста. На превеликий жаль, там немає. Що Мукачево і все. Організація неурядова. Це ж не означає, що там немає людей, які готові цим займатися. Так. Може, ми просто їх ще не знайшли, або ще якось не змотивували їх емоційно. Наша мотивація – це працювати з молодими людьми, які є тут на навчанні, зі студентами. Тому що ми врахуємо, що через них
далі можна щось відбудовувати, тому що в УЖНУ є активні студенти, які приїхали і повернуться, і зможуть передати цю інформацію далі. Треба враховувати ще свої сили завжди. Тобто ми знаємо, що ми там маленька організація, ми можемо покрити от таку аудиторію. Наприклад, що стосується Докудейса, то ми вже пробували його проводити в Тячівському районі. Прийшли люди? Прийшли. Було. Ну, насправді було, це було дуже дивно. Не були там якісь функціонери? Прийшли звичайні люди? Так, прийшли. Ну, і тим більше ми ще його провели, а не тільки, а ми не в місті його провели, а на базі Парасольки. Тобто це було такі два компоненти, якби, щоб люди, які ще не були на Парасольці, побачили і знову ж таки подивилися фільм про права людини. Які фільми вам вдалося привезти на Закарпаття? І які, на ваш погляд, ви викликали найбільше обговорення? Тому що я знаю, що після кожного йде обговорення, люди діляться своїми думками, відчуттями, почуттями. Ну, перший рік було, в принципі, досить важко, тому що люди не звикші були ділитися і обговорювати фільми. Але я хочу сказати, що це був минулої осені, це був третій фестиваль, і люди вже привикли і знають, і діляться своїми думками. Просто фільми кожного року різні. І, в принципі, кожного року Докудейс так збирає фільми під якусь тематику, яка на сьогоднішній день є найбільш нагальною, актуальною для України в цілому. І, в принципі, підбирають фільми досить так грамотно. Я не знаю, цього року я була безпосередньо в Києві під час фестивалю. Ну, я подивилася фільмів 30, і я би привезла всі 30 фільмів в Ужгород і показала, тому що вони говорять, там, наприклад, був фільм Манського про Північну Корею. Це, ну, на мій погляд, це дуже геніальний фільм, тому що ми дивимося на наші радянські реалії, але якби як глядач, тому що ми всі пізнаємо себе в цьому фільмі, щоб ми там колись були жовтенятками, піонерами і тому подібне. Але з цієї сторони критичної, ми ж на це до сих пір ми насправді не було цього усвідомлення. Що з нами тоді творили? Ми в позитиві все сприймали. Так, ми в позитиві все сприймали. А насправді на сьогоднішній день треба цю тему для себе закрити. І для багатьох людей, які ще живуть радянськими установками, стереотипами, зрозуміти, що ні, це не було правильно. Ну і також зрозуміти, оцінити тут потенційний варіант можливості, що змінилося, які зміни. Ми живемо зовсім в іншому майбутньому, так би мовити, в зовсім інших реаліях, а могло бути інакше. Психологія в тому, що потрібно жити якраз в майбутньому, планувати своє майбутнє, а не згадувати десь, якщо психологія, щось погоджує, але не чіплятися за ті спогади. Психологія говорить про те, що треба жити тут і тепер. Так. Не в майбутньому і не в минулому, звичайно, планувати на майбутнє, але коли такий от погляд назад кидаєш, розумієш, що могло бути інакше. І тоді треба оцінити своє тут і тепер дуже позитивно і розуміти, які у нас великі можливості і шанси є, і тому прямувати в якесь оптимістичне майбутнє, тому що... Якщо говорити про аудиторію, яку збирає цей фестиваль в Закарпатті, ви ж так само бачите, що приходять одні ті самі, чи розширюється кількість, якість людей, чи це зацікавлює інших людей, недотичних, скажімо так, до роботи громадських організацій або просто до громадської роботи? Ну, у нас, можна, пожартую, у нас навіть цього року виникла ідея нагородити деяких наших відвідувачів якимись особливими призами, тому що вони такі поціновувачі до Кудейсу і всіх інших заходів комітету, от вони з'являються завжди. Є такі люди, які завжди слідкують за всіма подіями і дійсно дуже активно приймають участь. А так, звичайно, аудиторія розширюється. Катя, а ці люди, вони і в громадському житті міста активні? Дуже активні, так. Ну, тому ясно, що вони беруть для себе це так само уроки. Якщо говорити знову ж таки про фільми, які привозите, то це, напевно, ну, якщо говорити там, наприклад, про 16-15 рік, то це нові фільми з світу. Найкращі чи документальні фільми, щось такого плану, правильно так, я розумію? Тому що хочеться, щоб глядачі, ну, на жаль, не всі ходять і не всі знають про це, хочеться трошки детальніше розказати, що це за фільми, що це за картини, хто автори і з яких країн.
Ну, цього року там було представлено близько 140 фільмів на фестивалі за тиждень. І що саме головне, відвідувачів, я такої кількості відвідувачів, які би прийшли дивитися документальне кіно, не бачила ніколи в житті. Тобто всі фільми проходили в трьох локаціях, тобто паралельно йшло три фільми, і всі зали були повними. І це не може не радувати, тому що, можливо, це сьогодні ми говоримо про Київ, але я собі якось уявляю, що рано чи пізно це дійде і до Ужгорода. І що люди будуть задумовуватися, що це важливо. Напевно, в тих фільмах концентрація такого, що би нам би хотілося уникнути якісь уроки, правда? Ну, наприклад, в них був блок, завжди йде блок про права людини, в них йде блок доку життя. Про життя, але це завжди якісь історія людей, яка пов'язана із цим. Наприклад, був фільм про Афганістан. Дуже потужний, дуже важкий фільм, але який змальовує той зріз, якраз показує нам сьогодення. Там ми живемо в період якогось там, дехто говорить там конспірологічний заговор, тому подібне. Але на цьому фільмі якраз змальовано, що от деколи ці всі втручання в якусь країну доводять країну до повного хаосу. І на плані Афганістану там показано, от там було США, потім був Радянський Союз, потім була Британія, потім почалися якісь внутрішні проблеми. І це, ну, коли ти подивишся цей фільм, ти розумієш, що, ну, так, деколи десь ці всі... Дуже щось таке схоже, дуже таке от схоже, тому що в кожного, насправді, треба усвідомлювати, що ми повинні захищати свої інтереси, тому що в кожного, хто ззовні, є... якби свої інтереси на це от сьогодення. Тобто ми завжди, коли говоримо про країну свою, треба говорити про власні інтереси і захищати власні інтереси. Багато серед цих стрічок українських? Є, так. Цього року був компонент українських документальних фільмів. І дуже були потужні українські фільми. Був один фільм дівчина-журналістка, не журналістка, вона журналістка-документалістка, звичайно, про війну. Звичайно, про війну, але це історія дівчини молодої, яка йде знімати фільм туди. І її дуже туди, ну, її відчуття, вона в цей же ж період знайомиться з якимось іноземним журналістом. В них така любовна драма там проходить, тому що він їй говорить, що ні, ти не маєш туди їздити, ти не маєш туди там бути, ти повинна на це подивитися з іншої сторони, ти повинна, а вона приїздить там і там, ну, живе. Захоплюється цим. І вона там завжди показана ця от її сперечання із своїм іноземним якби бойфрендом, що по цих от питаннях. Для нього це не його війна, для неї це її війна. І от це от, що переможе, любов до цього іноземця чи любов до своєї країни і її от цей от участь в цій справі. Ну це, ну, на мій погляд, можливо, там з точки зору кінематографії, я не знаю, може там не все перфектно, але це настільки життєва історія, дуже гарно і якісно знята, з багатьма запитаннями. Може, Наталі, тому так це і болить питання, тому що тут є паралель, я зразу як психолог, вибачте, да, там якісь моменти аналізую, тому що нам доводилося нашим партнерам, нашим колегам з-за кордону, нашим друзям також доводити, що ні, це не так. У них трошки був інший такий погляд на всі ці речі, своя призма, і ми вступали в дебати, в таку полеміку інколи, тому що з їхньої точки зору це, да, це чужа війна, це не наша війна. І вони ніяк не могли зрозуміти наших відчуттів, наших цих переживань, хвилювань і всіх цих емоцій. І тому ця паралель тут і проходить, що ми тут, а вони зовні.
Так, дівчата, залишається мало часу, але ще є величезний пласт, про який ми не поговорили, який мене так само особисто болить, тому що мені здається, що ну, більш, скажімо так, ближче ми з вами познайомилися, це коли почалися перші течії переселенців до нас в Ужгород, Закарпаття. І я згадую, першими, хто підняв руку допомоги, що ми готові допомагати, це була ваша організація. Чому знайшло саме це такий відгук у ваших душах? І що вдалося зробити з того часу? Наскільки ми зараз емоційно чи вже менш емоційно сприймаємо цю тему? Ну, це люди. Перш за все, це приїхали люди. І вони приїхали в чужий край. Так. І ну, наша держава завжди трошки поступово в неї зажигання російською мовою, не знаю, українською. І тому ну, треба було себе. Це переселення, так, це внутрішнє переселення, але також так. Ну, тоді ще переїзд, не називали це внутрішнім. Нам зрозуміли термін біженці, вони тікають так. Від війни. І... Так само, як і з інших країн, да, ми бачили біженців, так і, на жаль, так сталося, що ми побачили людей, які говорять з нами однією мовою, але з біллю в очах і дуже багато сімей, з дітьми, так, надавали ми їй багато і психологічної допомоги, не тільки матеріальної, навіть плакали разом з цими сім'ями, тепер сміємося разом, бо багато хто з них гарно адаптувався, і ми дуже раді, що змогли їм в той момент допомогти. Ну і вони, наприклад, я знаю, що об'єдналися, і ми багато допомагали цій організації «Донбас-Закарпаття», щоб вони стали на ноги, щоб вони зрозуміли, що вони мають створити цей осередок, який би захищав їхні права. І це саме той компонент також, про який ми завжди говоримо, що люди мають об'єднуватися, щоб захищати свої права. Тому що, наприклад, ми колись так допомагали місцевому осередку людей, що живуть з ВІЛ, ставати на ноги. Тобто, враховуючи досвід, який ми маємо вже в цій роботі, ми знаємо, що ми не можемо всім займатися, але допомогти людям зрозуміти, що в них є права, і як вони можуть за свої права боротися, це ми як вважаємо розпочати це. Як розпочати цю роботу. Тобто, коли прийшли, постучали до нас, сказали, допоможіть, ми хочемо робити от так-то, так-то, так-то. Добре, ми допоможемо. Завжди. Всі організації, які до нас зверталися, всі об'єднання громадські, ми всім надаємо якусь навіть правову допомогу, роз'яснювальну роботу, тому що в нас є величезний досвід роботи. Якщо говорити про переселенців, навіть пам'ятаю випадки, коли люди у вас, родини у вас ночували в офісі, і таке так. Було. Ви з багатьма зараз дружите? Відчуваєте, потік переселенців зменшився? Чи до вас ще так само звертаються з питаннями там, ну, забезпечення сковорідкою? Я утрірую, звичайно, але... Ну, ми ще залишили собі один маленький компонент, тому що ну, ми не можемо роками цим займатися. Ми залишили собі чисто вузький компонент на лікування. Тобто, якщо є якісь проблеми, то ми, звичайно, там якусь кошти відшуковуємо на покриття цих от таких нагальних медичних. Чи багато було стереотипів і міфів стосовно внутрішньо переміщених осіб? І ви, як члени закарпатського суспільства, ужгородського суспільства, напевно, так само допомагали людям здолати ці міфи, ці бар'єри? У нас міфи... Кілька хвиль, здається, таких було. Були, і може, і будуть ще, тому що постійно... Ви знаєте, у нас такий у нас імунітет уже. Ми постійно від якихось питань відбиваємось. Нас постійно в чомусь звинувачують, що ми захищаємо там якихось людей, які привезли хвороби на Закарпатті, потім ми захищаємо тих, хто говорить російською мовою, да, бо вони переїхали, понаїхали тут. І такі у нас вже імунітет, і це така робота, яка, я вважаю, вона переноситься із офісу навіть потім, коли ти сидиш десь з друзями, говориш, і десь з батьками, з рідними, близькими, да, постійно відбувається цей інформування. Ну, на жаль, ми не готові, ми досить маємо вузьке стереотипне мислення. І над цим ще багато треба працювати. Ми не вчимося, знову повертаючись до того, що починали, так не хочемо вчитися. Дві хвилини до кінця. Які плани? Що ви плануєте ще цього року зробити? Ну, цього року також осінь буде докудись. Ми ще просто по датах не знаємо. Постараємося відібрати найбільш актуальні фільми.
ми завершуємо великий етап по енергозбереженню в парасольці, і ми там будемо, ми вже встановили сонячні колектори, і ми вже встановили дерев'яні котли і тому подібне. Це буде супернова технологія, щоб показати людям, що ми не тільки дбаємо про людей з інвалідністю, але й про навколишнє середовище, і думаємо про це. Відбудеться конференція на базі теж парасольки, приїдуть швейцарські фахівці, українські фахівці, і будуть підніматись такі питання, як запобігати агресії, коли людина з інвалідністю має якісь прояви такі. Це дуже болюче питання, у нас не знають, як з цим працювати. Також багато інших питань, але дуже цікава повинна бути, принаймні, по плану конференція у жовтні місяці. Так, і насправді ми в Вільшанах, наприклад, старий актовий зал перебудували зараз в сучасний спортивний зал, і ми цим дуже гордимося, тому що на кінець ми зірвали серп і молот із такої старої стіни і побудували там сучасний спортзал. Нам не треба актових залів, нам треба місце, де підопічні можуть займатися. Так, і стартує проєкт школа в Вільшанському дитячому будинку. Трошки ми там реорганізували також роботу і зайнятість, і супровід індивідуальних молодих людей змінюється. Тобто плануємо відкривати для них маленькі майстерні, займати їх якоюсь діяльністю, також змінюватися до найкращого. Ну, я так бачу, що у вас роботи ще не на одне 20-ліття. Я вам дякую за участь у нашій програмі. Звичайно, хочеться побажати вам тільки-тільки реалізації усіх задумів, скажімо так, хороших закордонних донорів, тому що без грошей, на превеликий жаль, нічого не можна зробити. І хороших людей, які би вливалися в вашу організацію і поповнювали її свіжими ідеями. Спасибі вам, дівчата. Спасибі вам. Нагадую, що ми працювали в громадському секторі і сьогодні говорили про роботу обласної благодійної організації, яка називається Комітет медичної допомоги Закарпаття. До наступної п'ятниці і залишайтеся здоровими.